Всім привіт! Розпочинається шоу «День MTV» з Нескафе «Три в одному». Сьогодні п'ятниця, і за традицією до нас гості завітали діджеї. Діджей Сані та діджей Тагір Султанов. Вітаємо вас у нас. Привіт! Привіт! Привіт. А як ви взагалі в день себе почуваєте? Нормально? Чи звикли ще бути бадьорами вночі? Ну, ти все можете обратити внимание на Тагіра, то він вже так скривається за темними очками, все як слідує. Я після... Я тільки у мене після ночі. Тебе розшукає міліція, може? Подягнув окуляр. Насправді, дуже цікава подія, вже буде відбуватися завтра. Birthday party у хлопців. У вас день народження, і ви вирішили зробити вечірку. У вас в один день день народження, чи приблизно десь поряд, і ви вирішили тусувати дату? Ні, у нас в один день. Ми родились 27 января. Може, ви близнюки? Водолеї. Сіамські. Ну, насправді, скоріше всього, наші родители как-то по телеграфу списали, що от здесь, вот в даний момент ми должны делать дітей, а потом вовремя ще в один день родить. Ви народилися в різних містах? Чи де ви народилися? Саша родился в Севастополі, я родился в Казани. Имел осторожность. Ну, это, в принципе, это, наверное, совсем далеко где-то как-то так. Ну, самое главное, что вот братья по винилу, братья по духу, сцене, в чем еще там братья? Як можна потрапити на це день народження? Буде воно відкритим чи закритим? Лише з купою друзів, з компотиком? Чи можна буде просто потусити на цій вечірці? Ми будемо сьогодні дізнаватися. Розкажемо, як можна отримати запрошення на цю вечірку. Так, вона сьогодні і все тут це буде ніяких дій не можна отримати. І продовжимо розмову після наступного шоу. Всі думають, що найближче свято – це 14 лютого. Всі його чекають, але ви не знаєте, що оце ще є в нас 6 лютого. І ви бачите, що ось такі двоє людей, які зараз ви бачите, вони дуже сором'язливі, сидять перед вами. А коли вони стають за свої вертушки, вони стають крутими. Представлю хлопців, діджей Сані та діджей Тагір сьогодні у нас в гостях. І говоримо про birthday party, яке відбуватися буде вже завтра. Розкажіть, що там буде? Кого запрошуєте? Які подарунки вам нести? Ну, саме головне ви себе приносити, це в першу чергу. Желательно обматуватися бантиками. Авдія принесу. Для Тагіра. Стрічку позаду тебе. А Авдія принесе на Маню, тоді в такому випадку. Вот, все буде удовлетворено. Не Авдія. Я буду спорить. Я теж. Хорошо, ситуация такая, то есть у нас будет очень много друзей, то есть лайнап будет просто шикарный. Ну и самое главное, что это уже достаточно топовые личности в украинском диджей-бизнесе. Расскажите, мы не знаем, мы тут сидимо, мы не находимо в клубе, мы не знаем, кто взагалі зараз. Культовый. Okay. Ну, может, все уже знают, я думаю, Артема Неба. То бишь, действительно, человек очень стильный. Наш один из самых лучших друзей, которого мы просто обожаем. И, в принципе, он же имел неосторожность создать такой лейбл, как Made in Heaven. Так, разом с Тагиром он издевался на MTV Birthday Party. Есть такое. Потом одни из самых лучших саунд-продюсеров Украины – Джесамина и Малкей. Кроме того, представители андеграунда – это Рейна и Майкл Руби. Ну и очень огромнейший список наших друзей. Но еще из таких специальных перформансов это будет у нас очень много будет, как у нас говорят, барабасов. То бишь, драун, перформанс. Стукачей. Давайте про це поговоримо більше. Цікаво, що взагалі, який перформанс буде відбуватися. Я пропоную зараз подивитися шоу і повернутися до нашої розмови. Ми вже піднімаємо наші келихи з кавою за день народження. Діджей Сані та діджей Тагіра. Привіт вам ще раз, хлопці. 40 років, ви 35 років. На самом деле, 65 і 70. До речі, відкрити таємницю, скільки вам? Зазуля нас. 16-18, ну я. Скільки? Скільки тебе вже стукнуло? Ну, вже можна в клубі працювати нормально. Да, тобто вже можна даже... 21 вже є. Гарячі напитки можна вже употреблять. І що ще можна зробити? Ну, можна, в принципі, от, максимум віддаватися народу в хорошому смислі значення і, відповідно, музикальному. Добре, не скажи нам, скільки років, ну не треба. Добре, тоді так. Ви день народження... 27. 29. Все ж таки вони не брати. Спугала, ти просто нас напугала, ми зразу вже вирішили. А ви звикли день народження завжди святкувати так само, як і на роботі, як працюєте. Тобто у вас це завжди свято, ваша робота. Да. Тобто, якщо не буде праздника от в душі, якщо ми не приходимо з праздником, то люди цього теж не почувствують праздника. От, тому все такі. Заговорили, до речі, за перформанс, про барабани. Що це буде за перформанс? Хто буде брати участь в цьому? Буде один з найкращих драмерів взагалі в клубному бізнесі. Це буде Рені Дей. І, крім того, це електронний барабанщик. Так. Наша дуже хороша подруга, вокалістка. Чому ти показуєш подругу?
подруга. Ну, подруга, что так... Она очень красивая, она тоненькая, но очень красивая. Ее зовут Лена Бу, ее многие знают, и она в этот раз будет не петь, то есть ее знают как вокалистку, а она будет еще, кроме вот того, барабанить, причем тайко-барабаны. Она вечно спевает, так что японские барабаны. Вот, в этом случае, да. Добре, давайте, щоб зараз наші гості не червоніли, щоб їхні дівчата, гьорфренди не переживали за вас, ми зробимо перерву і повернемося незабаром. Це шоу «Дені МТВ» з НСКФЕ «Три в одному». Це діджей Саня, це діджей Тагір. Сьогодні завітали до нас гості. Привет. Говоримо ми про бьоздей паті, яке відбудеться завтра. У хлопців, до речі, у котрій все почнеться вже? Все починається 23-й, тому пропоную якраз от саме цей час приходити, тому що в цей момент будуть вже грати як хедлайнери, так і гості. Чому, до речі, Саксон? Це такий ваш улюблений клуб, чи чому вирішили? Це зв'язано з історією. Арена там, чому? На самом деле все очень просто, то есть сложилось так исторически. Очень просто. 31 числа мы каждый год ходим в баню. Ну, где-то так у нас. Ну, Саксон — це баня. Весь Саксон, весь Саксон. Вот, именно вот где-то мы уже... Где? Третий год, да? Третий год мы уже отмечаем в Саксоне. Как-то вот так вот. Чудово, ну хоч і не знаю. Не міняємо традицію. Що вам пропонували за ваше все життя дівчата для того, щоб ви поставили якийсь трек? Улюблену їх пісню. Жениться. Що було, серйозно? Було, да. Це фігня, це не треба. Такі от чур-чурми. Я просто согласився поставити трек безвозмездно. Типа откупиться. Женщина, йдіть домой. Дівчина була хороша, да. Що ще було такого? Гроші, скільки дають? За угрози от було, знаєш, очі часто угрожали. А, наприклад, чим погрожувала? Слышишь, каблуком? Да я от Кати! Да что ты знаешь Катю? Кто не знает Катю вообще? Ну а тебе еще пропонували? Он же никто сексом не пропонував. Я покраснел. Ну, понимаешь, вот диджейский плейс. Здесь у нас техника, а здесь большое пространство. Нет, ну, в принципе, деньги были, да. Деньги. Яку суму максимально пропонували? Я от не помню. Скільки у студентів там? 5-10 гривень? 200 доларів за трек. І ти відмовився за 200 баксів поставити якийсь трек, чи це були руки вверх? Це були, я, кстати, не помню, що. Але ти не поставив? Ні. Діджеї в Україні не продаються. Ось які лозунги девіз нашої програми. Діджеї в Україні з Казані. Так, вони не продаються, але дуже дорого стоїть. Продовжимо після чергового шоу. Ми кажемо завдяєм «Поїхали!» В гостях у нас сьогодні діджей Сані і діджей Тагір. Привіт! І ви сказали, що вас треба дуже сварити, щоб ви не були сьогодні сонні мухи. Зараз за традицією ви маєте задати питання. Уявіть так, що ви у клубі, перед вами на вечірку, хлопці, тому людей. Зараз буде питання, за яке ви можете отримати в подарунок запрошення на вечірку на бьоздей паті діджея Сані та діджея Тагіра Султанова. Облизуйте флаєр. Уїхали, давайте, отже, питання. Вопрос. Вопрос. Внимание, знатоки, вопрос. Сколько диджеев будет в лайнапе на вечеринке? Сейчас варианты ответа. Поїхали. Варіант. 10, 12, 16. 16 мені подобається. Всі будуть грати по 5 хвилин. А ми зараз відсилаємо смски. Вже починаємо завдіям також писати наші смс-очки на номер 3505. І ми виграли завдяєм, вже виграли свої запрошення. А ви виграєте, якщо не дослете свій правильний варіант, я вже не можу розмовляти, і тому що я готуюся до вечірки. Диск. А, і диск, давай. Да, додаємо ще диск, обов'язково. Це він в день такий добрий, вночі він не буде роздавати вам безкоштовні диски, тому не прогавте свою можливість. Ми робимо перерву, тому що нам завдяєм треба поцілуватися. Окей. Повезло.